Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, і я вирішив піти в ліс під Білогорщу. Оце от є трутовик сірчано-жовтий. Це є умовно їстівний гриб, який вживається в їжу після термічної обробки. Гриб є універсальний, його можна смажити, його можна закривати в банки, його можна додати як начинку в пиріжки або в котлети. Тобто не як замінювач фаршу, хоча деякі і заміняють м'ясний фарш цими грибами, але і як наповнювачем, скажімо так. Тобто, розбавляючи м'ясний фарш фаршем з цих грибів. Я трутовик сірчано-жовтий мариную. І він виходить досить непоганий. Тільки маринувати треба молоді плодові тіла або молоді частини плодових тіл. Так що знахідка ця бомбезна. Сьогоднішня прогулянка в Білогорщинський ліс і от сюди на Курмановича була найкоротшою. Грибів нема. І знахідок тільки оце. Три трутовика сірчано-жовтого і одна мікроскопічна сироїжка. От. Зараз я вже йду додому. От. Так що в лісі нема що робити взагалі. Вчорашня прогулянка в Брюховичах вже то показувала, що ходити до лісу зараз в міжсезоння немає ніякого сенсу. Але мені захотілося подивитися, чи є трутовик сірчано-жовтий, тому що в Брюховичах він мені попався. От. З цим я не прогадав. Мало, але все одно. Хай буде. От. Значить, добре, я тоді зі всіма вами прощаюсь. Ще, можливо, колись побачимось.